Вітаю в ефірі новини на годиннику 13.30. У студії працює Анастасія Бахор. Анонім надіслав лист з погрозами на електронну адресу Львівської обласної клінічної лікарні. У повідомленні невідомий вимагає щодня перераховувати йому на банківську картку 5 тисяч гривень. Інакше, каже, буде повідомляти про замінування медзакладу щодня від сьогодні. Відтак медики в лікарні зібрали на позапланову нараду, прибули на місце і правоохоронці. Вони обстежують лікарню та намагаються з'ясувати особу зловмисника. Ми не будемо запускати будь-які машини, які не мають перепустки. Ми також будемо старатися контролювати, з чим заходять і що заходять. Я розумію, що це буде порушення громадян України, але ми мусимо відреагувати на це, що нам надіслано. Більше про це розповість Олена Данило вже у наступних випусках новин. А у наслідок зіткнення авто у Радехівському районі на Львівщині загинув водій та травмувалися четверо людей. Аварія сталася у неділю ввечері 29 липня на автодорозі Радехів-Червоноград у селі Новий Витків. За інформацією рятувальників Львівщини, 40-річний водій автомобіля Kia з'їхав у кювет, де автомобіль перекинувся. Рятувальникам довелося вивільняти з автомобіля водія та пасажирку. Як повідомили у Нацполіції Львівщини, у наслідок аварії водій помер у реанімації. Ще четверо осіб травмувалися. 25-річну жінку госпіталізували у Червоноградську міську лікарню. Інших пасажирів після надання медичної допомоги відпустили додому. Також у потрійній ДТП на Львівщині постраждало 8 людей. Про це повідомляють у прес-службі Нацполіції Львівщини. Аварія трапилася у неділю 29 липня на автодорозі Київ-Чоп в селі Ков'ярі Пустомитівського району. Водій автомобіля Volkswagen при виїзді на головну дорогу зіткнувся з автомобілем BMW. Від удару Volkswagen відкинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з автомобілем Mercedes. Наслідок зіткнення водій Volkswagen, його дружину та двох доньок віком 12 років та півтора місяці госпіталізували з тілесними ушкодженнями. Постраждали також двоє інших водіїв та пасажири BMW. Правоохоронці встановлюють обставини ДТП. Відсьогодні у Львові перекрили рух транспорту на вулиці Шота Руставелі на ділянці від вулиці Зеленої до площі Петрушевича. Про це повідомили у міській раді. У зв'язку з капітальним ремонтом проїжджої частини на ділянці від Зеленої до Петрушевича з 9 ранку 30 липня і до 20 години 27 серпня на цій частині дороги перекриють рух транспорту. Автомобілі об'їжджатимуть цю ділянку за схемою вулиця Зелена, площа Петрушевича та вулиця Стрийська. Також від сьогодні впродовж 3 днів на кілька годин у Львові перекриватимуть рух транспорту на вулиці Луганській. Про це йдеться в повідомленні прес-служби міської ради. Це пов'язано із завершенням ремонту опори на Луганській 20. Відтак рух машин перекриватимуть із 14.20 до 17.20 на 3 дні. Фонтан на вулиці Куперника запрацює до кінця тижня. Наразі спеціалісти виконали пробний запуск фонтану в криниці. Про це інформують в міському управлінні охорони історичного середовища. Пробний запуск відбувся успішно. Протягом цього тижня на місце до фонтану мають повернути відреставрованих левів та завершити увесь ремонт. Нагадаю, розпочали реконструкцію криниці з левами на вулиці Куперника у жовтні минулого року. А от старовинні павільйони, які розташовані у Стрийському парку, руйнуються. Про це кореспондентам новин розповів мистецтвознавець Богдан Зятик. На початку ХХ століття ці будівлі слугували для торгівлі солодощами та для різноманітних виставок. Тож, чи можливо реконструювати сторічні пам'ятки, дізнавалась Олена Данило. Ось ця споруда розташована біля центральної алеї Стрийського парку. Замість скла на вікнах тут дошки, дверей взагалі немає, а всередині сміття. Спорудили будівлю у 1925 році як кондитерський павільйон німецької фірми «Сароті». Майже два десятки років тут продавали солодощі. За часів Польщі у Стрийському парку щороку влаштовували східні торги – міжнародні виставки продукції. Різні павільйони, різні будівлі призначалися для демонстрування різних напрямків нашої промисловості, так скажімо. Деякі демонстрували особливо, вірніше, відзначалися багатством і розмахом пивоварні, броварні львівські. Львівське пиво було дуже славне, але також були і речі
і об'єкти, де демонструвалися львівські цукерки. А це павільйон Рудки, збудований 1928 року. Свого часу тут презентував свою продукцію, заводи виготовляли цеглу. За радянських часів павільйони перетворили на комірчини для господарських потреб. Станом цих двох будівель прийнявся мистецтвознавець Богдан Цятик. Чоловік звернувся на гарячу лінію міста та поширив інформацію про павільйони в соцмережі. Усе, аби відновити споруду. Це наша спільна історія, це українська історія, польська історія. І, власне, нам, українцям, як тим, що зараз є власниками цього парку, так, нам дуже важливо вміти зберігати це. Тобто, то, що вже побудовано, тим паче, більше того, навіть той же кіоск Рудки, на ньому був колись герб роду Абданк, герб роду Скарбиків, а цей самий герб використовував Богдан Хмельницький, Іван Виговський. Ось як цю ситуацію коментують у міській раді. Наразі ми перебуваємо на етапі таких різних процедурних моментів. Ми працюємо над відновленням документації щодо права власності, щодо їхнього взагалі статусу, збираємо інформацію, і після того, як ми завершимо ці процедури, тобто підтвердимо там правовий статус, ми будемо приймати рішення щодо подальшої розвитку цих будівель. Зараз Богдан Зятик шукає волонтерів, які готові допомогти у відновленні цих споруд. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини. У Львові завершився другий всеукраїнський чемпіонат з кросфіту серед десантників з різних міст України. На площі перед пам'ятником Тарасу Шевченку напередодні встановили спортивну арену з різноманітними спортивними спорядженнями. Понад 100 найкращих бійців десантно-штурмових військ показали свою фізичну підготовку та змагалися за звання найбільш фізично підготовлена команда. Хто повіз перемогу додому та як відбувалися змагання, бачила Ліля Гончарук. Тут десантники з різних міст України показують свою силу, витривалість, а також виконують різні спортивні завдання. Так, для своєї бригади вони виборюють титул найбільш фізично підготовленої. Два місяці важких тренувань позаду для цих десантників зі Львова, Миколаєва, Житомира, Гвардійська та 81-ї окремої мобільної бригади. Четверо хлопців та одна дівчина у кожній команді змагаються між собою у чемпіонаті з кросфіту. Кросфіт – це вид спорту, який загартовує і витривалість, і гнучкість, і ефективність, і силу, звичайно. Велика підтримка, колосально відчувається свого колективу. Хлопці підбадьорюють, незважаючи на те, що я розбила колінка, сказали молодець, далі вперед. Приїхали з міста Миколаїв, дуже тяжко дуже виступати, дуже функціональний спорт, всі команди дуже тяжко. Всі дуже сильні, важко суперничити дуже, але хочеться перемогти дуже. Приїхали ми з міста Житомир. Наскільки важко? Определенно важко, тому що це кросфіт, це силовий вид спорту, дуже тяжко. А якою вправою? Станова тяга, віджимання і бьорби. Що найтяжче? Станова тяга. В кожного учасника своє завдання, яке поєднує гімнастику, важку атлетику та гірьовий спорт. Особливістю тут є те, що десантники до кінця не знають, що будуть виконувати. Вони мають бути готовими бігати, повзти, піднімати вагу, відтискатись та підтягуватись. Кросфіт, по-перше, є досить молодий вид спорту. Ну, враховуючи це, що зараз змагаються такі хлопці з десантних військ, вони самі по собі хлопці міцні є. І я не думаю, що для них це є дуже важко. Кожна вправа має певні вимоги. Якщо людина виконує її правильно, ми зараховуємо. Якщо не виконує, ми в голос повідомляємо, не зараховано, і вимагаємо від неї, що вона виконала. І продовжуємо рахувати тільки після того, коли людина починає правильно виконувати. Військовослужбовці постійно повинні виконувати завдання за призначенням. Повинні постійно підтримувати себе в фізичному доброму стані, щоб завтра, сьогодні виконати завдання. Функціональне багатоборство, яке розвиває всі якості, як і швидкість, як і витривалість. І я думаю, що це ви бачите, деякі падають уже на шатиль, там нюхають, бачите, там хто приложує холодну водичку, ну, навантажується дуже сильно. Підтримка в десантників чимала. Нам дуже подобається, ми вже другий рік поспіль приїжджаємо на кросфіт і вболіваємо за 80-ту бригаду. Цього року найбільш фізично підготовленою бригадою військовослужбовців десантно-штурмових військ стали учасники 95-ї бригади Житомира. Львів'яни з 80-ї бригади посіли третє місце. Ліля Гончарук, Роман Гудь. Новини. 305 разів.
І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тіві. Більше новин вже о 17:00 вам розкаже Сергій Барашевський. Гарного вам дня!